– це золота, світла людина, яка у серці кожного лишила дуже теплий слід. Просто та людина, з якою ти знайомишся, і здається, що ти знаєш його все життя. З ним завжди легко, весело. У найскладніші мої часи він був поруч і знаходив якісь такі слова, що здавалося, що то вже не проблеми, не біда. Він завжди підтримував, ніколи не просив допомоги. Як товариш був гарний.